У дитячому містечку Казка постійно готують сюрпризи для миколаївців. Цього раз для майбутніх поколінь у котел відреставрованого паровозика заклали капсулу з листом. Трохи залишилось почекати городянам до відкриття знакового об'єкту в дитячому містечку – паровозика. Тривають остаточні приготування. Підготовчим моментом стала закладка в котел паровоза капсули, точніше пляшки з листом майбутнім поколінням. Перше послання знайшли, коли розпочали ремонт паровозика. На пляшку від шампанського, може б, і не звернули уваги, якби не міські легенди про клад у його топці. Ним виявилось послання для майбутніх поколінь, що чекало свого часу понад 30 років. Вот когда эта бутылка была найдена, и вот достали ту записку, которую нам передали наши предки, у меня действительно было такое вот ощущение, вот как будто бы вот хороший джин, хороший дух из этой бутылки вышел. Чувствовалась та энергетика, та душа тех людей, которые это делали. Тому было вырешено залишити и про себе згадку. Когда ее найдут, я не знаю. Надеюсь, что не скоро, потому что паровоз отремонтирован серьезно, мощно, поэтому, вероятно, еще капитальный ремонт понадобится не скоро. Она будет защищена от искателей кладов. Очень просто. Мы ее поместим в такую же бутылку из-под шампанского, закроем плотно пробкой и положим на то же самое место в котел паровоза и заварим его так же, как это было сделано до нас. Таємниці з тексту записки не роблять. Та й що написати, теж довго не думали. Вийшло лаконічно і змістовно. Написали, хто знайшов капсулу та ремонтував паровозик. Передали привіт нащадкам і побажання. Долучили копію попереднього листа. А щоб наступне покоління могло не тільки прочитати, а й побачити, додали флешку з фото та відео ремонтних робіт. Пляшку закаркували, а поклали її в котел паровозика ті ж люди, які її знайшли. Мовляв, рука легка. І ось урочистий момент. Котел закривають і заварюють. Перший шов робить директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко, меценат дитячого містечка. Цей етап завершено. А урочисте відкриття паровозика відбудеться орієнтовно 30 серпня. Чекати залишилось недовго. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.